Основне питання, на чому би я хотів зробити акцент, це те, що ми повинні зрозуміти, що наша газова галузь працює в нелегітимному законодавчому полі на сьогодні, і це коли у нас попереду зима. Тому дуже велике прохання до всіх керівників фракцій звернути увагу на наступні законопроекти. Це 3073, 3074, які вносять зміни в податковий та митний кодекс по вступу закону про ринок природного газу, який вступив в силу 1 жовтня цього року. Але ці закони, навіть якщо будуть прийняті, вони не будуть працювати без законопроекту 3325, які вносять зміни в 17 законів і знімають протиріччя з новою моделлю ринку природного газу, яка вже діє на сьогодні. Нам треба конче необхідно прийняти ці законопроекти. Наступне питання, яке я хотів би звернути увагу, шановні колеги, є такий законопроект 2060А. Це проект закону про заходи економічної стабілізації Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз». Якщо ми дійсно хвилюємось за те, що відбувається в Криму, і щоб ми мали якусь можливість зберегти власність, яка є за межами Криму, а також юридично протидіяти Російській Федерації, яка по суті у нас забрала майно «Чорноморнафтогазу», будь ласка, давайте проголосуємо, тим паче цей законопроект стоїть в розгляді для прийняття рішень з раніше обговорених питань. Дякую за увагу.